середня вікова категорія. А колектив? 9-13, колектив «Забава». Це Гіряві? І Лука, і Гіряві. У нас є там групи в Гірявих і групи в Луці. Вони окремо, вони всі самостійно змагаються. Привезли козачок, гуцулку, привезли фінську польку. Ну і стилізований танець «Відьма» називається, для старших дівчаток також привезли. Хвилюєтеся? Ну, а як же? Діти як? Ну. А, теж хвилюються? Діти налаштовані. На перемогу? Так. Да. Успіху вам! Дякую. Це за колектив? І звідки? Ми, да. Порятин, ми в кожній категорії приймаємо участь. Оце не одні ваші? Ні, у мене ще там ще 70 чоловік. Так, ми зразковий аматорський хореографічний колектив «Флеш». До 6 років оце буде категорія, потім буде, да, 6-9, я не пам'ятаю вже там. Так, ми в усіх категоріях будемо приймати участь. Назвіть які танці? «Angry Birds», «Черевички», потім «Ой, там на горі», «Веселі жабенята», «Журавлі» і «Калина». Ви хвилюєтеся? Звичайно. Як а завжди. Діти як? Коли я сама виходжу на сцену, я не хвилююся. А коли виходять мої, завжди. Успіху вам. Дякуємо. Діти, це взагалі, коли вони танцюють, це дуже гарно. Як би там не було, хтось краще, хтось слабше працює, але все одно це насолода завжди. Це журі буде строге чи так? Ну, ми, звісно, строге. А я ж, тільки строге, так. Да. Тільки строге, бо в нас Тарас Володимирович, він... Як правильно, ну, нагадайте. Ти стісняєшся? Ми це виріжемо, якщо треба. Ні, ніхто нічого. Він у нас... Це міжнародна. Міжнародного рівня. Так, він проходив курси спеціально. Так що ми будемо строго, все суди строго, так. Зрозуміло. Але, напевно, трошечки поблажувалися. Тільки так, так. Ну, а звісно. Тут же ж по-другому. Це якби дорослі були колективи професійні, так, там потрібно так дуже строго і суворо придивлятися, дивитися все. А як діти, то... Звісно ж, треба і поблажки будуть, і все. Терпіння вам, витримки. Дякуємо, дякую. Доброго дня. Що це у вас таке? Чай, кава, капучино. Хочете, будь ласка. Чай, кава, капучино? Так, ну капучино то немає, ну а з того є, будь ласка, і чай. Це для всіх учасників? Для всіх, хто хоче. І для вас. І для мене? Звісно. От я тепер думаю, на що я вранці пив чай? Катерина Олексіївна, а який колектив ви представляєте? Що це у нас такий прекрасний? У нас отець? Перлина, так. Будинок творчості наш місцевий, це ДЮТ. Катерина Олексіївна, існуємо ми давно, працюю з ними 3 роки. Оце вони мої всі. У нас сучасна хореографія дитяча, у нас веселі смайлики, у нас денс, у нас мрія. Зараз тема ця дуже болюча, тривожна. То такі налаштовані ви на перемогу чи? Ми налаштовані на що? На перемогу! Дякую вам. Перший міський фестиваль-конкурс дитячого хореографічного мистецтва «На крилах терпсихори». Ми його проводимо із ініціативи так мене як хореографа в минулому і викладачам хореографії. Проводимо, щоб трішки такий легкий час для нашої країни дітей порадувати, щоб вони показали себе, щоб трішки культурний розвиток нашої місцевості не падав, нашої області і України. Я вважаю, що судді у нас досвідчені в цьому плані, тому все буде. Скажіть, чи є якась підтримка? Так, звичайно, це і при підтримці місцевого бюджету, і моя власна ініціатива – це не тільки розвиток буде в напрямку хореографії, тому що я як хореограф, для мене дуже важливо також і пісня. Діти забувають рідну пісню, і мені це особисто якось об'єднує. Є якісь обмеження от в цьому конкурсі? От не можна там таких-то танців, чи не можна таких-то танців? Обмеження є? Обмежень нема. У нас і сучасний танець, і народний, і класичний. На жаль, класичного танцю дуже мало. В основному народний та сучасний танець.
сьогодні брати.